Мої вітання глядачам. Я Тетяна Запаря і на часі прогноз погоди про дощі та температури на середу 27 лютого. Коливання температур, дощі та поривчасті вітри – такою обіцяє бути середа у Дніпрі та області. Отож, у місті на Дніпрі вночі буде мінус 2, ранком на градус тепліше, вдень до плюс 3, а ввечері знову мінус 1. Ранком, можливо, до нас трохи потішить сонце, але вже в полудень хмари заберуть небо в полон і принесуть дощів, які не вщухатимуть аж до ночі. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі теж дощитиме, тут злива посилиться ближче до світанку. Вночі тут термометри покажуть мінус 1, вдень плюс 4. Вночі мінус 2, а вдень плюс 3 обіцяно для Кривого Рогу та Жовтих Вод. Тут зливи активізуються по обіді. Вітри ж по обіді вгамуються, бо бешкетуватимуть зранку. Мінус 2 та мінус 1 вночі зафіксують термометри у краю Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Вдень у цих містах обіцяно від 0 до плюс 3. Не обминуть опади і цей край. З обіду й до пізньої ночі тут зливи. Хочу застерегти вас, будьте уважними на дорогах, бо можливий густий переохолоджений туман, що сильно обмежить видимість. Бажаю вам продуктивної середи та бережіть сонце в собі. Па-па!